Керівництво Закарпатської ОВА взяло участь у координаційній онлайн-нараді між урядом України, представниками системи ООН та USAID під головуванням прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Йшлося про підготовку до опалювального сезону та потреби регіонів у гуманітарній і соціальній допомозі. Керівництво країни і області розраховує на підтримку партнерів у забезпеченні мобільними котельнями, генераторами, іншим обладнанням, зокрема для ремонту енергетичної інфраструктури. У зв'язку з тривалою російською агресією та з метою успішного проходження опалювального сезону, Закарпаття має потребу у додатковому забезпеченні електрогенераторами для об'єктів критичної інфраструктури та житлово-комунального господарства. Така гуманітарна допомога дозволить області продовжувати працювати навіть у випадках критичних ситуацій, прокоментував перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. За його словами, станом на 3 листопада опалювальний сезон розпочався у 62 із 64 територіальних громад Закарпаття.